школі. Хто це сказав? Мабуть, той, хто на кортиці ніколи не бував. Але головне, наші люди, які знають одне, ми такі, як і ви, ми такі, як і є. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Сьогодні при одній тільки згадці про острів Хортиця одразу перед очима постає образ козака та Запорозької Січі. Тож, де як не тут можна було відтворити подібний комплекс та атмосферу справжнього козацтва. Так, це місце відтворене у зменшеному масштабі. Так, це збірник з усіх січей, які існували за часів козацтва. Проте найголовніше, що тут відтворили атмосферу козацької столиці. Весь комплекс розділений на дві частини – внутрішній кіш, центральну частину і передмістя, що примикає до коша. Довкола комплексу споруджені захисні укріплення, а саме високий вал, глибокий рів і огорожі у вигляді дерев'яного частоколу. По периметру знаходиться три вежі – в'їзна вежа з південного боку, мала вежа в східній частині коша і вежа-дзвіниця, яка знаходиться на межі коша і передмістя. В центрі знаходиться площа Майдан, центром якої є діюча церква – січовий храм Покрови Богородиці. До речі, у 2009 році на острові Хортиця знімали фільм про Тараса Бульбу, де наша Січ, як на мене, стала прикрасою всього фільму. Декоратори збудували цілий хутір поряд із нашою козацькою фортецею. На жаль, після зйомок декорації розібрали. Історики і досі сперечаються, чи була Січ на острові Хортиця, чи її не було тут взагалі. Але вірогідно, що перша Січ була на острові Байда. Це молодший брат острову Хортиця. І створив її Дмитро Вишневецький. Після неї були фортеці і нижче за течією Дніпра, ще за тих часів, коли не було Каховського водосховища. Проте ми говорили про це у нашому епізоді про поселення Протогче. Тож не зупиняємось на цьому. В будь-якому разі Запорозька Січ є синонімом поняття «віра», «свобода» і «боротьба». Саме тут зростали справжні воїни. Проте зараз я хочу поговорити про таємничу і навіть міфічну історію козацтва. Чули про характерників? Козак-характерник – це, кажучи сучасною мовою, супергерой, людина з надприродними здібностями. Вважали, що вони не бояться ані вогню, ні води, ні шаблі. Ні кулі. Можуть відкрити будь-які двері без ключів.
чий же я такий, можуть відкрити будь-які двері. Спілкуватись з різними тваринами, навіть перетворюватись у них, читати думки та ставати невидимим. Схоже на магію, але вважали, що характерництво – це військове мистецтво. Вважалось, що характерником може стати виключно людина з екстрасенсорними здібностями, з вмінням читати думки та гіпнотизувати. Характерництво навчали з дитинства. Після закінчення навчання був ритуал посвячення і, звичайно, важке випробування, яке фактично доводило майбутніх характерників до межі життя і смерті. Вважається, що саме в таких ситуаціях у людини проявляються надприродні здібності, якщо можна їх так назвати. Рятуючи важко поранених, вони вводили людей в транс, щоб ті не відчували болю під час операцій. Тому, можливо, їх сила полягала не стільки в магічних здібностях, скільки в знаннях і маленьких хитрощах. Іншим могло здатися, що це все темні сили. Хоча насправді всього лише вміння правильно використовувати всі можливості природи та людини, в тому числі й розумові. Звідки походить саме слово «характерник» сказати дуже важко. Проте найпростіше пояснення – це слово «характер», але для деякого це дуже спрощено. Менш відомий варіант, в якому характерництво пов'язують з давніми аріями та санскритом. Вчені вказують на корінь «хара», що означає «божественна енергія». Тож в перекладі «характерник» – той, хто володіє божественною енергією. В наш час ще залишився слід від характерників. Їх бойові мистецтва, таємниці та звичаї втілились в українських бойових танцях на кшталт гопака, який вважається синтезом фізичної та духовної підготовки воїна. До речі, вважається, що характерники, готуючи козаків до бою, дуже багато уваги приділяли саме психологічним аспектам. Тому навряд чи сьогодні можна говорити про нечисту силу, знаючи, яким вагомим може бути психологічний вплив на людину. Найвідомішим характерником був отаман Іван Сірко. Про Сірка казали різне. Буцімто його не беруть не те, що шаблі, а й кулі, навіть срібні. Начебто кошовий отаман – чаклун, котрий будь-коли може перекинутись на вовка. Недарма його бусурмани із острахом пошепки називали «Урус Шайтаном». Не програв жодного бою, мав велику повагу серед козаків. І існує навіть легенда, що він прожив 2 рази по 70 років. Звичайно, історія часто щось перекручує, додає якісь нові факти. Чи були характерники насправді, чи не було їх ніколи, або ж були, але тепер нам кажуть, їх немає. Знаєте, я б не робив поспішних висновків. Під час зйомок ми втратили 200 калорій. Пройшли 2 кілометри. Зняли матеріалу на 31 гігабайт і випили 2 літри смачної кави «Ісла».